перше, що я пам'ятаю, то це те, що цей день нічим не відрізнявся від інших днів, окрім жахливої трагедії, яка виникла 24 січня 2015 року. В цей день ми перебували на чергуванні, після чого почули дуже гучні вибухи, та ми не розуміли до кінця, що це саме за вибухи. Після чого поступив сигнал на пункт зв'язку частини про черговий виклик. По прибуттю до місця виклику ми зрозуміли, наскільки масштабна трагедія, та були всі дуже великому шоці, але розуміли, що потрібно виконувати свій обов'язок службовий. Перше, що ми побачили, це дуже багато густого чорного диму, багато потрощених будівель та потрощених авто. Також були жертви по ходу слідування на пожежу. Конкретно ми прибули першими із усіх підрозділів, тому що ми знаходимося в Лівобережному районі, найближче від місця трагедії. Наших сил не вистачало на всіх, тому зібрали весь гарнізон та з спільними силами, я гадаю, що гідно справились з цим викликом. «24 січня 2015 року, після чергової зміни, не встигнувши покинути частину, прозвучало сигнал тривога, збір аварія, після чого на пожежному автомобілі направились в мікрорайон Східний, де був обстріл. Було багато диму, всюди звучали сигналізації автомобілів, було багато диму, вогню. Встановивши автомобіль на пожежний гідрант біля 5-ї школи, прийнялись тушити пожежі магазинів, надавати допомогу людям. Во время прибуття до міста пожежі було тривожно. У той час мікрорайон Східний був охоплен вогнем та чорним димом. Було багато людської паніки та жаху. Але, невзираючи на це, ми продовжили свою роботу і ліквідацію цієї надзвичайної ситуації. Під час чергування поступив визов частину, що горить будинок. Під час слідування до пожежі ми побачили, що Східний район був охвачений весь вогнем і димом. Ми прибули до місця пожежі, побачили, що горить будинок, яке було пряме попадання. У людей ми побачили, що у них страх, жах в очах. Виклик поступив біля 10-ї години, а чергування ми, грубо брати, здали через сутки. Більше суток ми були на пожежі.